Та чим тобі життя не подобається? От подивись на небо. Сонце світить, світить. Хмарки по небу біжать, біжать. Що тобі ще треба? Та ні, то воно все є так. Сонце світить, хмарки біжать. Та просто спокою нема. І чого хто? Та просто сон мені такий наснився, такий сон, що просто жух. Знаєш, от казав колись мені батько, як ото вже спиться, то й сниться. А що ж тобі наснилось такого, що аж ух? Ой, навіть не знаю, не віддаю. Ніколи такого в житті не бачив. Жахи? А що, може, чупакабра? Гірше чупакабри. Та що ж може бути гірше чупакабри на світі? Не знаю, не віддаю. Щось таке насичене. А яка тварина? Чи може рослина? Ні, щось паранормальне. Ще раз. А що тоді? Примара? Я не знаю, воно сказало, що загублю свою голову, воно чи що відрубає, чи що, я навіть не знаю. Та ну! Ну-ну! І полетить моє серце, чи воно з'їсть цього, чи я навіть не знаю. Воно то людожер, то Шрек, розумієш? То Шрек. А і що сказало? Коли? Не знаю, воно мені трохи часу залишило. Та це якийсь кілер, найманий убивця. Скажи, як його звати? Ім'я якесь не наше, швидке як простір. Таке, що просто дух, і все. Що, голову обриває? Напевно, я ж тобі казав, що голову обриває. То це якийсь кілер, найманий убивця, тобі треба писати заяву в міліцію. Ну, негайно кажи, як його звати. Амур. Амур? Таке чужий іноземець. Треба тобі в міліцію йти, писати заяву, хай рятують, та вкайдани його. Не вийде його в кайданки, в нього немає рук. Тоді ноги скуємо. Хоч у твої макіти не добереться? Не вийде, в нього немає ніг. То що ж воно таке цей Амур? Вони як наші футболісти. Він повсюди, на небі, на землі, він стає повелителем для всіх 14 лютого. І тоді полетить моя голова і кине моє серце в океан любві. Во він. Ото, то ж закохане серце, любов. Ти сказав 14 лютого? То ж день закоханих. А я було подумав, що мова йде по 14-ту годину дня. Ти щаслива людина. Я щаслива людина? Так, гублять душу і ранять серце. Тільки закохані люди. Та Амур дарує тобі щастя. Щастя – сенс людського життя. Ну, а я побіг. Куди ти побіг? Спати, а може і мені Амур присниться? Ну, добре, давай. Я пішов до Берса.